Так, мамі, підскажи, то есть ми задачу прийшли назад, чи як? Бо я бачу, що змінилося завдання. Мамі? Живий? Відриваю, відриваю. Мамі, походу, помер. Хто останнє його бачив? Де мамі? Хтось бачив? Не підривайте. Так, кажу, він підривається. Блять, ладно. Все, є зараз взрыв. поміряю. Пішли мамі шукати. Знайдіть мамі. Забувши, забувши. Зараз. А бачиш, що він не біля тебе був десь? Я назад Ні, возвращаюсь, я в був машині попереду. Беттеру. А він в Беттері не був? Може він в Беттері втратив свідомість? Ні, в Беттері у нас, по-моєму, нікого нема. Ребята, не підірвав підривний заряд. Я не знаю, що з ним робити. А де він? Оцей куча землі? Це снаряд? Відійдіть, розміновую. Відійдіть. Беттер, візьми лівіше трохи, лівіше візьми, їдь по дорозі. Не спіши, з'їхав дороги, лівіше, ще лівіше. О, дякую. Піхота все рухається за нами, хто останній біля машини залишився? Беттер, не спіши, бачу, чуть-чуть провіше міну. Не факт, що ще одна десь є. Комент замикаєш. Поняв. Добре. Ну, ми вперед, може, їхати не будемо, може, пусть піхотка пройде? Да, ви можете виїхати трохи вперед, щоб у вас був огляд. Повторюю, справа від Беттера десь міна. Десь? Можливо, СВУ, не заходіть в це здання. На вишці хтось сидить. Подрив справа. Справа від Петра подрив. Я сказав, що там міна. У нас потери, нет? Есть ще міна, нет? Сапер. Є втрати. Апачі, помер. Бінтуйте його, бінтуйте. Йобаний насрать. Апачі помер. Все, пізда. А там такі вибухи бінтиці, що... Апачі помер. А що сталося? На СВУ підірвався. Я ж казав, там міна. Власне розриви, откуда? З села працюють по нам. Можна сифором розмінірувати, він слабенький. Или сечел, ну сечел так ёбнят. Кажан і мамі, мені треба, щоб ви вийшли, погуляли навколо, пошукали міни і точки поставили, де стоять міни. Кажан в даний момент розмінує міну. Це хто там ще їде? Так, у мене пішла опять, короче, та саме. Хтось проїхав просто. Хтось тригер проїхав. Оу, блядь! Ёбаный брод. Кажан, все! Аня, Кирок, все! Тут рядом лес, я тоже сильно пораненный. Кироку помощь, Кироку помощь, быстрее! Ко мне, он живой еще. Нахер вы стояли, блядь, его. Быстрее, ко мне, Кироку помощь. Я сам лікуюсь, дуже сильно поранений. Хтось ФМР? Медик. Кирок отъезжает, я его жгутую. Медик є? CPR, делай CPR. Сходка власників BMW. Да. Командир каже? Так, ребята, а, вот приехал командир. Витамин, дальше проезжай, дальше. Мне всё, неволею чего машина, мина, что у нас не ебнула. Вона, мы же и проехали, Всё, окей, тормози. Будь ласка, їздіть аккуратно, не зачепіть, щоб ми зараз тут не порозліталися тоді. А, окей. Що, мені попробувати розмінувати? Короче, я собі їбашу морг, якщо втрачу свідомість, пенефрин мені каліть. А бач, значить, іде розміновувати міну. Можна від'їхати, командир? Я за машиною. Так, так. Відганяйте козаки і прячтесь за машинами. Вот що на мінах. Щоб вас ошмётками Апачі не задело. Я хочу это заснять. Міну. Чую міну десь, блядь. Мама, я в телевізорі. Їх тут дві, їх тут дві, стійте. А, вона біля. Хлопця, старо. Хто там рядом з Апачем трётся, блядь? Это... Так, а куди ми їдемо? Що у вас запасі? Щось воно пікає, а як її розмінувати, блядь?
Сейчас я сам. Ну я не бачу поки що. Бачу, наступи на неї. А, ну окей. Вона сечила, у нас ні у кого не сечила? Кого? Сечил. Сечил вас нечт. Короче, я щось не можу розмінувати. Дивіться, в бінокль знімайте. Мамі, а ти зможеш розмінувати? Щоб на відос було. Тут два варіанти. Або тільки інженер може розмінувати, або через АІС меню неправильно робити. Та я інженер. Ну, а що? Ну я, блядь, боюсь ближче підходити, щоб мене не юбнув. На переключись на шах і поспокійно спокійно спокійно підходь. Є. Я чуть далі відійду, окей. Блять, я і сменю щось тут. Ладно, будь готов. Та все нормально, ти дергаєшся просто. Фігаю. Ти мішок для трубок приготовив? От я навожу Windows, появляється без ряді, поки я довожу до нього мишку, і воно пропадає. Ну, значить... Вам би ще далі відійти і казак забрати. Да, ви так стали, гарненько вас так всіх смачно віднесе. Якщо там попереш. О, взрив! Посмотрите, он живой, не? Я сомневаюсь, конечно, но, блядь. Відрежение успешно. З якого ракурсу я це засняв, потім вони видимі. А від нього хоч щось залишилось там? Да, вон валяється, блядь. Тубус отлетел, я тубус возьму, может. Всё, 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 не насопач. Шевелин, заберите с него, блядь.